Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Британський Королівський інститут оборонних та безпекових досліджень опублікував велику доповідь щодо того, якими були цілі російських окупантів, якими були перші місяці саме протистояння України росіянам після широкомасштабного вторгнення. Про це і не тільки. Зараз поговоримо з одним з авторів цієї доповіді. Це Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень, екс-радник міністра оборони України. Пане Олександре, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, дякую за запрошення. Тож, перше, що хочу вас запитати, я бачив ваші коментарі щодо от цієї доповіді, такої дуже важливої, і ви там говорите про те, що, скажімо, росіяни, вони пішли на це вторгнення всупереч своїм планам, які вони собі малювали на початку, і навіть було таке формулювання, що вони почали це вторгнення трошечки від безвиході. Чи могли б ви пояснити, що ви маєте на увазі? Дивіться, це оцінка не лише моя, це оцінка представників української розвідспільноти, яка, в принципі, мала консенсус навколо цього питання впродовж минулого року і напередодні вторгнення. Тобто, в чому полягала ця оцінка? В тому, що росіяни, безумовно, готуються до військового вторгнення, але, усвідомлюючи неспроможність винятково завдяки військової компоненти виграти це вторгнення, росіянам потрібна буде внутрішня дестабілізація України, яка суттєво ослабить можливість Збройних сил виконувати свої задачі, а також в цілому дестабілізує систему державного управління. І однією з таких версій, яка мала багато індикаторів, які вказували, що ця версія має право на існування, вказувало на те, що весь сценарій, починаючи з накопичення російських військ на кордонах України, тобто за рік до вторгнення, він і, власне, був направлений на створення цих передумов для дестабілізації. Тобто, насправді, весь російський план по примусу Заходу, а через примус Заходу, примус України до прийняття тих вимог, які Путін тоді ставив перед Україною. Хочу нагадати, що це де-факто визнання Криму та Донбасу російським. Це відмова публічна українського уряду і президента Зеленського від вступу в НАТО. А також, ймовірно, певна демілітаризація України. В чому вона могла полягати? Це окреме питання, і це ті, насправді, вимоги, які і публічно озвучувалися, ми пам'ятаємо, і активно озвучувалися по лінії Рябков, Сполучені Штати, які тоді, ми пам'ятаємо, відповідав за це, і на інших майданчиках, в тому числі через бекченел, який Нарішкін використовував в ЦРУ, вони насправді цю тему просували. І вони її просували як таку, яка є компромісом. А насправді це і була передумова для дестабілізації. Тобто вони чітко розуміли, що такі поступки, вони будуть абсолютно неприйнятними для українського суспільства. І такі поступки виступлять тригером для протестів, причому абсолютно природних. Тобто це розрахунок був на рефлексивний контроль і на неприйнятність як таку. Тобто на фоні цих протестів, які мали відбуватися, я абсолютно переконаний, що відбувалися в такій ситуації в Україні, росіяни планували силами своєї агентури та додаткових представників спецслужб та спецназу Російської Федерації радикалізувати ці протести, вивести їх на рівень фактично збройного протистояння і в рамках цих протестів також на прапор протестувальників провести заходи по навіть фізичній ліквідації вищого державного керівництва України. От саме такі кроки мали, на думку росіян, і позбавити Україну легітимного керівництва, що суттєво обмежило би
керованість і військову, і політичну, унеможливило практично абсолютно зовнішню військово-технічну допомогу Україні, дезорієнтувало би населення, і, звичайно, в цьому всьому росіяни би звинувачували, власне, українців. Більше того, безперечно, в цій ситуації ці протести і ця декапітація, тобто знищення вищого державного керівництва, росіянами подавалась як нацистський путч. Тобто вторгнення в цій ситуації вони проводили би в якості гуманітарної операції з метою надання допомоги братньому українському народу, в якому нацисти, там, в тому числі ті, які є ветеранами російсько-української війни, вони, от, власне, там здійснили заколот і, можливо, навіть фізично знищили вище державне керівництво. Тобто це мало бути передумовою. На щастя, і я думаю, що в тому числі завдяки тому, що вище державне керівництво України отримувало цю аналітику, отримувало ці прогнози. І ще раз хочу сказати, що це був абсолютний компроміс в оцінках між усіма гілками, між усіма представниками розвідувальної спільноти. Я думаю, що в зв'язку з тим, що цей аналіз у Зеленського був на столі, ну і, можливо, з інших також міркувань, тому що ми не можемо також не брати до уваги, що, можливо, для Зеленського самого ці поступки були неприйнятними. Це було б нечесно говорити про інше, ми не знаємо про це. Але цей сценарій не був прийнятним, і його відхилили, ми пам'ятаємо. І було таке відчуття перемоги тоді, що росіяни не змогли реалізувати цей план по дестабілізації України. Але, знову ж таки, якби це стояло питання тільки Росії в цілому, я думаю, що росіяни би на вторгнення б не пішли. Але стояло також питання можливості Путіна зберігати посаду лідера Російської Федерації після цього. Чому? Тому що фактично, провівши таку операцію по дезінформуванню стратегічному Заходу, він викрив себе як особу, яка здійснювала блеф, насправді. Те, що називається в професійному військовому лексиконі російської розвідки військову демонстрацію. Тобто, коли насправді наміру реального вторгнення не було, але накопичення відбувалося. І багато, насправді, старих совітологів, тобто людей, які досліджують Радянський Союз і Росію, вони говорили, безперечно, це блеф, але що буде робити Путін, коли цей блеф викриють, коли цей блеф фактично не зіграє? І от, по суті, коли стало зрозуміло, що країна виявилася стійкою, що українське керівництво не піддалося на насправді об'єднаний тиск, тому що не секрет, що західні партнери деякі здійснювали також тиск на нас по прийняттю цих історій. Іншого виходу для Путіна особисто, окрім все ж таки розпочати вторгнення, не було. Але хочу сказати, вибачте, що... пане Олександре, я хочу уточнити, просто щоб ну, було зрозуміло нашій аудиторії. Ви кажете так, що от Путін блефував. Ну, не в сенсі блефував, а що його задача була спочатку дестабілізувати Україну. Я просто, ну, і дуже розпочати коротко... вторгнення, так, як розпочати гуманітарне... вторгнення. Так, розумію. А от далі, ми ж бачимо, що от зараз, на прикладі цієї вже такої великої... Секунду, просто дуже коротко питання сформулюю. Ми бачимо на прикладі того, що відбувається. Казали, що от зараз він втратить Херсон, ну і все, тоді буде там кінець кремлівського режиму. Чи, скажімо, мобілізація, ну росіяни точно цього не потерплять, почнуться заколоти і знову ж таки буде проблема. Ми бачимо, що вони все це гасять і все це... всередині у нього, ну, сходить йому з рук. Чому от те, що ви кажете, не зійшло би йому з рук? Чому це загрожувало йому як лідеру, на вашу думку? Ну, дивіться, насправді для російської системи можливість маніпулювати Заходом і можливість спиратися на загрозу своєї військової сили, в тому числі ядерної,
Це насправді стратегічний інструмент їхньої міжнародної політики, причому не в регіональному масштабі, а в глобальному. Тобто, насправді, Росія без ядерної зброї і Росія без отієї удаваної Второї армії міра – це ніщо. Да? Це нікчемна абсолютно країна з економікою менше, ніж Італія. Да? Ну, тобто, ні на що взагалі претендувати не може. Тому дуже важливо було зберігати цю інтригу, якщо хочете, та і те, що та росіяни, можливо, там якісь неповносправні в інших питаннях, але от вони в військовому плані дуже серйозні. І ви можете насправді згадати, що Путін це особисто озвучував неодноразово. Він говорив про різні типи супердержав, і він говорив про те, що є там супердержави, які тримаються на економіці, є там супердержави, які тримаються на своєму там софт-павері, а є такі, які на хард-павері, на військовій віці тримаються, такі військові супердержави. І от він говорив про те, що Росія – це така от військова супердержава. Можливо, в якихось інших питаннях ми там не дотягуємо, цвяхи ми не можемо робити або мікрочіпи, але ми можемо все ще робити гіперзвукові ракети, і ми цими ракетами можемо весь мір в труху. Та оце от насправді був аргумент. І, до речі, я хочу ще раз сказати, що дуже часто неправильно розуміють, що таке гібридна війна. Та? Тому що гібридна війна – це не війна, яка ведеться не військовими методами. Насправді, гібридна війна – це війна, як, от, наприклад, гібридний автомобіль. Там у нього є електричний двигун і двигун внутрішнього спалення. Так само і гібридна війна. Вона включає всі можливі інструменти – від танків до підривної діяльності, підкупу політиків, пропаганди і так далі. Тому основним інструментом психологічного впливу як базису цієї гібридної війни в Російській Федерації була а загроза взагалі світової війни або військового конфлікту регіонального, і на глобальному плані також загроза ядерної війни. Оця от загроза насправді ядерної війни, вона є основним аргументом Російської Федерації в усій своїй геополітиці. Тому що чому насправді Захід має вести діалог з Росією? По одній простій причині, тому що весь мір в труху. І коли б Путін насправді прийняв ту ситуацію, що це був блеф, і що він насправді як лідер не зміг там переконати Захід в своїх спроможностях, відповідно, він мав бути заміненим, тому що Росія б не сприймалася після цього серйозно. І Путін зробив свій вибір. Та? Тобто він вирішив, що я маю піти на цей конфлікт і довести ескалацію до ядерної, тому що інакше мене чекає доля Хрущова після Карибської кризи. Тому мене так чи інакше треба буде замінити, тому що зі мною, як з лідером, який Акела промахнувся, да? Ну, тобто лідером, який не зміг реалізувати свій замисел, викрився, зі мною ніхто рахуватися назовні не буде, тому мав початися трансфер. І більше того, я хочу сказати, що коли ми говоримо про ті наслідки у вигляді міжнародної ізоляції і інших проблем, вони насправді не просто враховувалися Путіним особисто і його найближчим оточенням, куди ми можемо віднести і Патрушева, і Бортнікова, і Шойгу, умовно Пригожина, якщо ми будемо вважати взагалі, що Пригожина можна вважати як реального там актора, а не такого Курченка, да, мається на увазі такого просто вигаданого персонажа, який грає роль нової сили. Він створює таку нібито паралельну армію, яка більш ефективна, так. Що от бачите, там нас не виходить, а тут дивіться, ми зараз візьмемо цих зеків, вагнерівців, і переможемо. І переможемо, звісно. Отже, в цьому контексті дуже важливо сказати, що наслідки ізоляції, вони були бажані для цієї групи, тому що наслідки цієї ізоляції – це можливість закрутити гайки всередині країни. Це можливість насправді включити режим осаждённой крепості, а саме так ще, я думаю, 3 чи 4 роки тому був названий план по фактично
кореїзації, північно-кореїзації Росії. Це план «Осаждённая крепость», який був здобутий українськими спецслужбами, і навіть на момент, коли ми його мали, тоді він видавався божевільним абсолютно. Але, на жаль, ми бачимо, що він на сьогоднішній день реалізується. І для росіян у нас є погані новини. Це новини, і говорять, в яких ми можемо говорити про те, що насправді встановлення справжнього тоталітаризму в Росії, жахливого, воно тільки починається. Тобто, якщо люди вважають, що те, що відбувається зараз, це кінець, так оце тільки початок насправді. Тобто, буде все, масовий терор, концтабори для росіян. Цей режим їм організує все, і чим довше вони його будуть терпіти, тим вища ймовірність того, що в них буде два варіанти: або загинути в концтаборах, або загинути під Бахмутом, або, можливо, спочатку потрапити в концтабір, потім потрапити в штрафбат до Пригожина і загинути під Бахмутом. Та, ну от це і їхній цикл життєвий на сьогоднішній день. Але вибачте, так, ми трошечки відволіклися. Це дуже цікаво те, що ви розповідаєте, дуже важливо, що ви це пояснюєте. А от чи правильно я розумію? Ну от на самому початку, коли аналізували те, що відбувається, багато хто з військових експертів так говорили про те, що ну дивіться, скоріш за все, там ФСБ, ті дані, які вони використовували, вони були неправильними, що там ті джерела, які вони використовували, були, ну, їм не можна було довіряти. Але от з тої доповіді, яку ну саме Британський Королівський інститут оборонних безпекових досліджень опублікував, ми розуміємо, що це не так, що ФСБ розуміло всі, ну, скажімо, вади свого плану, що вони, ну, якщо так можна сформулювати, наступали зі слабкої позиції. Чи це справді так? І тоді, ну, чому це відбувалося? Ну, дивіться, я хочу сказати, що якщо ми говоримо про той план, який не зіграв з прийняттям поступок і колосальними внутрішніми протестами, неминучими і радикальними, то це був блискучий план, він просто не зіграв. І все всі прекрасно розуміли, що він зіграє, що не буде ніякої міжнародної допомоги, не буде нічого. І в кращому випадку, я думаю, що був би просто розподіл України, і там або правий берег ми змогли би втримати, або все ж таки, так як росіяни хотіли, там по Збручу, і тут тривали би там. Звичайно, опір, партизанська боротьба, підпілля на всій території, але воно б пригнічувалося і придушувалося так само, як воно придушувалося в Херсоні, як воно придушувалося в Криму, на Донбасі, в Мелітополі і так далі. Тому що російський, насправді, окупаційний режим – це жахіття, в якому дуже важко, особливо в сучасних умовах, вести таку підпільну боротьбу. ФСБ, щонайменше п'ята служба ФСБ, тобто зовнішня розвідка ФСБ, служба, яку очолює генерал Бєсіда, вони щонайменше останній рік проводили щомісяця соціологічні опитування. Причому, що було найбільш, на мою думку, індикативно і тривожно, що вони проводили ці опитування на всій території України. Оце був насправді показник їхніх амбіцій, насправді. Вони проводили навіть на Закарпатті. І серед іншого, дуже їх цікавило питання готовності українського суспільства до того, щоб чинити опір у випадку вторгнення російської армії. І ще раз хочу сказати, що у них було прекрасне розуміння того, що українці готові у випадку вторгнення до того, щоб чинити опір, в тому числі військовий. Вони про це знали. Звичайно, ми не знаємо, що вони доповідали своєму керівництву. Це, на жаль, нам невідомо. І тоді, якщо вони доповідали щось інше своєму керівництву, то мова тоді йде не про те, що вони помилялися в своїх оцінках, а що вони свідомо дезінформували своє керівництво. Можливо, розраховуючи на те, що ніякого плана Б не буде, що просто буде план А. І в умовах плана А це не має такого великого значення, тому що суспільство дезорієнтовано, Захід не допомагає і так далі. В мене складається особисто таке враження, що таке кінцеве рішення, і ми пам'ятаємо це по засіданню Совбеза, було прийнято Путіним особисто, і ми бачимо, що навіть ті особи, в тому числі Козак, які голосували по факту за
Вони цю ідею не підтримували. І ми пам'ятаємо Дмитрія Козака, його пряму мову. Фактично, він же ж так, ну, і сказав, що українці не купились на цю історію. Він же ж відкритим текстом проговорить, фактично підтверджуючи мої слова, про те, що план А не вийшов. Давайте заспокоїмося, просто приймемо цю нову реальність. Хочете прийняти ЛНР і ДНР, так звані, в тих кордонах, яких є? Давайте, українці не будуть однозначно створювати ніяких проблем, ми можемо вийти на заморожування. І це те, насправді, на що ми на той момент і розраховували. Але, знову ж таки, я думаю, що коли Путін пішов на вторгнення, він же прекрасно розумів, що все одно це угруповання, воно не було готове до того, щоб вести бойові дії в умовах повноцінного, повносправного спротиву з боку Збройних сил України. Він це прекрасно розумів. Є, безперечно, переоцінка окремих компонент, особливо те, що стосується повітряної наступальної операції. Дуже сильно росіяни переоцінили, по-перше, свої спроможності своєї бойової авіації, також можливості своїх ракетних військ по придушенню, в першу чергу, системи українського ППО, яка практично придушена не була, через що, насправді, не отриманий був, і це дуже гарно описано в доповіді, повітряне домінування. Можливо, я припускаю, що росіяни до тієї інформації про спроможності взагалі Збройних сил України, яка в них була, вони ставилися скептично в силу, по-перше, шовінізму свого, тобто вони не могли прийняти психологічно, що українці здатні на такі речі, а по-друге, вони виходили з того, що так само, як в Росії, там приписки і якісь бумажні палки. При цьому ми розуміємо, що, звичайно, після 2014 року колосальні були зроблені зміни і в якісному, і в кількісному плані. Тому що, знову ж таки, там багато хто сміявся, коли Україну там включали в десятку найбільш спроможних армій світу. Пам'ятаєте, це ще було там 5 років тому. Але, ну, це так і є. І, знову ж таки, я думаю, що значною мірою ми повинні подякувати і військовому, і політичному керівництву України в той момент за те, що насправді Збройні сили, вони були створені і в тому боєздатному вигляді, в якому вони ніколи до того не існували. І от якщо говорити, наприклад, про кількісні показники, ну, Україна насправді за своїми спроможностями артилерійськими, а це найбільш важливі в цій війні, як ми бачимо, спроможності, вона входила в світовий топ. Тобто понад півтори тисячі одиниць ствольної артилерії, приблизно така сама кількість РСЗВ. Ну, це такі кількості, які одиниці взагалі країн світі мають. Це Росія, Сполучені Штати, Китай, Іран, Пакистан. Ну, тобто це найбільші оці от насправді військові суперпауерс, та, ті, що Путін згадує. Щільність протиповітряної оборони, тобто 60 дивізіонів відновлених і модернізованих систем С-300, Буки, там трошки С-125, вони менш важливі, але колосальна робота над підвищенням живучості, постійні тренування по якраз виживаємості в умовах повномасштабного вторгнення і ударів ракетних по місцям дислокації. У нас менше, насправді, там 15-10% втрат по системам з початку війни, і це безпрецедентний успіх. Подивіться, що відбувається зараз з російськими аеродромами внаслідок атак українських безпілотників. Ну, хочу сказати, що у нас, на щастя, таких втрат нашої небагаточисельної бойової авіації, навіть в умовах, коли рівняли просто аеродроми калібрами, іншими російськими ракетами, не було. Та сама авіація, та, ну, у нас їх, здавалося б, цих літаків не так багато, але якщо порівняти їх, знову ж таки, з середнім по НАТО, не брати до уваги там Сполучені Штати, взяти інші країни, то виявиться, що і літаків було не так мало, насправді, і пілоти були непогано підготовлені.
Танки також дуже важливе питання. Насправді понад 900 танків в строю, які більшість з яких це ті, які були після 14-го року, не те, що відновлені і модернізовані, а вони просто їх не було до 14-го року. Були абсолютно зворотні процеси. Ну і багато-багато чого. І звичайно, ну навіть за умов, що росіяни припускали, що там воно по факту паперове там місцями, але ну вони розуміли, що це не Чечня, це не Грузія, і без дестабілізації не вдасться. Тому ще раз хочу сказати, що вибачте, пане Олександре. Просто я знаю, що і у вас не дуже багато часу, і у нас, на жаль, не дуже багато часу в ефірі залишилося. Так. То ну так, ви зараз пояснили, ну саме те, чому Україна таким так успішно чинить опір Росії. Ну так, ми говоримо про те, що це можливо найдовша армія в світі, можливо, не наймогутніша, не друга в світі, а найдовша. От є таке ще визначення. А от це трошечки запитання поза, мабуть, цією доповіддю, але як можна оцінити, в якому стані вони зараз? І от, знаєте, ну багато ж є такого, що от, ну все, Україна перемагає. Оті самі експерти західні, які казали, що ми маємо впасти за 72 години, тепер вони всі кажуть, що ну все, Україна перемагає. Чи це справді так? І от як можна оцінити ситуацію сьогодні? Дивіться, знову ж таки, це хибні абсолютно висновки, тому що Україна, безперечно, мала потенціал і спроможності, які дозволили нам відбити російський бліцкриг, завдати російській армії такої шкоди, яка підірвала цей бойовий потенціал. І очевидно, що мобілізанти це не поповнять. Тобто відновити цей потенціал кадрової російської армії в найближчий час в умовах ведення активних бойових дій росіяни не можуть. Але хочу звернути увагу, що росіяни змінювали свою тактику впродовж цих кількох стадій, які вже відбулися, і змінювали стратегію. Тобто якщо насправді в травні, коли вони вже відмовилися від бліцкригу і зосередили свої зусилля там на Донбасі в основному, вони перейшли до війни на виснаження. Тоді просто йшла історія, в кого більше насправді снарядів. Да? Тобто, на щастя, включився Захід, і попри те, що, звичайно, не готова індустріальна база, об'єктивно будемо говорити, НАТО для того, щоб вести такі масштабні бойові дії, але все одно це НАТО, це велика кількість країн, це країни, які шукають спроможності десь знайти ці снаряди по всьому світу, і вони їх тягнуть, вони допомагають. Тобто не можна сказати про паритет, але немає того виснаження боєприпасного, яке насправді примусило дієву армію Української Народної Республіки відступати до Вінниці, потім до Кам'янця і так далі. Це ж ну відома історія. Просто не було насправді набоїв. Банально, до речі, дуже цікавий момент. Оці диверсії, які ми згадуємо на складах, які відбувалися насправді починаючи з 2004 року активно, але і до того відбувалися, які мали якраз бути направлені на те, щоб ослабити спроможності Збройних сил України. І безперечно є докази, що це російські диверсії. А цікава історична паралель. Такі самі диверсії відбувалися в період перших національно-визвольних змагань, коли Українська Народна Республіка боролась з більшовицькою Росією. І, до прикладу, були диверсії на Куренівці, там де теж були на той момент артилерійські склади. Тобто, ну, це логічно. Та? Так от, говорячи зараз про третю стадію, чому вона небезпечна. Так, росіяни не мають можливості зробити якісь ефективні професійні форсіс. Да? Не буде тут збройних сил, які будуть нас переважати професійно. На це ну, росіянам не варто розраховувати. Але загальна мобілізація, оголошена в вересні, вона говорить про перехід до тотальної війни. І оцей от осаджена крепость, вона дозволяє цю тотальну війну вести. Тобто, насправді, коли ми говоримо про те, що росіяни вже перевищили 300 тисяч суттєво в рамках своєї мобілізації, ми повинні розуміти, що це не приділ. Тобто буде і 1 мільйон, і 2, і 3 мільйони, і будуть з трьох лінійками вони йти в крайньому випадку із ППШ, якщо не буде можливості їх забезпечити
БМП, навіть першими, там не говорячи про більш сучасні зразки. Якщо буде потрібно, це буде там 300 просто стрілецьких бригад, яких взагалі бронетехніки не буде, і в них, можливо, моторизовані вони не будуть. Вони будуть йти в лаптях пішки, але знову ж таки, не треба на це розраховувати, вони якийсь рівень там у них буде забезпечення. І вони будуть от цією живою масою, цими живими хвилями, вони будуть намагатися все одно продовжувати здійснювати військовий тиск і плюс, звичайно, здійснювати ракетні удари по об'єктам цивільної інфраструктури України для того, щоб не дати нам можливість забезпечити стійку економіку і забезпечити життєдіяльність громадян на контрольованій території. Оце от їхня стратегія на сьогоднішній день. І заява Путіна про те, що СВО може затягнутися. Ну от скільки Путін буде при владі, стільки буде війна. Це щоб просто було чітко зрозуміло і нашим громадянам, і нашим західним партнерам. Тому що для нього з самого початку, я думаю, що навіть вторгнення в Крим і анексія Крима – це операція про збереження себе на посаді. Ніяких інших цілей для Російської Федерації переваг в цьому не було. Більше того, якщо говорити з точки зору можливості російських спецслужб контролювати Україну, саме анексія Криму і саме агресія на Донбасі суттєво підірвала ці можливості. Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії з нами на зв'язку був Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень, екс-радник міністра оборони України. Ще раз дякую вам за цю розмову. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Дуже дякую, на все добре. Дякую, гарного вам дня. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.